Палеонтологічні знахідки давно стали окрасою музеїв та любительських колекцій. Мабуть, мало нині людей, які б не бачили в кіно чи книгах отаку симпатичну закручену мушельку і не згадували при цьому динозаврів. А фільми «Ніч у музеї» та «Парк юрського періоду» надихають самому взятися за інструменти і піти в експедицію і розкопати от такий скелет динозавра. Ну, або хоча б такий. І, вочевидь, якби не було поряд зручного диванчика, я вже давно б знайшла якогось нового динозавра, птеродактиля чи іхтіозавра. Ну, як це зробила Мері Енінг. Хто? А Мері Енінг? Невже ви не знаєте про принцесу палеонтології? Про неї навіть скоромовка є. She sells seashells on the seashore. She sells seashells on the seashore. Вона продає морські мушлі на березі моря. Це не дивно. Незважаючи на її грандіозні відкриття, досі мало людей знає, скільки вона зробила для встановлення палеонтології як окремої науки. Але ви зараз на каналі The Six Nature, і ми вам все детально розповімо. Майбутня дослідниця народилася 21 травня 1799 року у Лайм-Реджесі, графство Дорсет, Англія. Місцина була тихою та спокійною. Прибуток отримувала від численних туристів, які приїжджали, щоб задовольнити свою жагу подорожей, або ж просто, щоб підлікувати нерви, зіпсовані тяжким аристократичним життям. Ще одна особливість Лайм-Реджесу – багацько скам'янілостей із юрського періоду. Так-так, це ото саме тоді, коли алозаври бігали та археоптерикси літали. Але повернемося до головного. Мері та її батько Річард Енінг частенько відвідували скелясті береги збирати зміїні камені, аманіти та пальці диявола, белемніти. Свої знахідки сім'я продавала, щоб поповнити сімейний бюджет. Жили вони бідно. Мері закінчила лише недільну школу, навчившись читати та писати. Після смерті батька 11-річна Мері бралася за будь-яку роботу, щоб допомогти сім'ї, мамі та старшому братові. Але пристрасть збирати скам'янілості на березі нікуди не зникла. Крім того, дитяче захоплення раптом стало прибутковим бізнесом. Якось Мері знайшла красивий аманіт, який придбав за гарну ціну турист, що прогулювався мимо. Спрацював підприємницький хист. Дівчина зрозуміла, що варто відновити батьковий підзаробіток. Якось старший брат Мері знайшов дивний крокодилячий череп, який можна було продати за непогані гроші. Втім, розбиратися, що то був за крокодил, хлопець не став. Він був діловою людиною і не цікавився дитячими забавками. А от Мері задумалася, якщо є череп, то десь поруч має бути і інший скелет. І вирішила будь-за-що його знайти, навіть якщо доведеться наймати команду. Проте допомога не знадобилася. Полювання за скам'янілостями пройшло успішно. Скелет дивної тварини енергійна Мері Енінг відкопала у 1811 році. Це був перший повний скелет іхтіозавра. Далі унікальну знахідку викупив багатий колекціонер і виставив у музеї. Що тут почалося? Вчені мужі на довгих засіданнях сперечалися, ким було це чудо-юдо? Давньою рибою? Рептилією? Водяною птахою? От тільки про Мері ніхто не говорив. А навіщо? Вона ж була жінкою, та ще й з бідної сім'ї і без диплому. Їй просто пощастило, будь-хто міг знайти те саме. Ось я, наприклад, маю академічну стипендію і диплом отримаю. Мабуть. Проте кілька вчених таки підвелися зі своїх теплих місць і рушили до невідомого палеонтолога. Навряд чи хтось з них сподівався побачити юну дівчину, яка вже стала фахівцем у розкопуванні скам'янілостей. Тож, як зазначала у своїх щоденниках Мері, окремі діячі від науки купували її знахідки і присвоювали собі авторство їхнього відкриття. Ще й говорили зневажливо про освіту дівчини. Проте були науковці, які підтримували Мері і щиро ділилися з нею знаннями. Це стало поштовхом до нової мети – стати абсолютним спеціалістом у світі скам'янілостей. І назавжди покінчити з чутками про неосвічену дівку, якій десь там пощастило. Тож Мері Енінг поринула у вивчення спеціальної літератури, а ще збирала на березі мертвих морських тварин, приносила їх додому і препарувала для кращого розуміння анатомії. Вже за кілька років вона дійшла до своєї мети і тепер могла вільно вести дискусії з вченими, відстоювати свою думку.
У 1823-му Мері Енінг розкопала перший майже повний скелет плезіозавра. Його справжність викликала сумніви у науковому світі, адже до того були знахідки лише черепів. Ви серйозно думаєте, що таке могло існувати? Чотири ласти, величезне тіло, довжелезна шия і маленька голова? Серйозно? У вас там що? Водяний жираф? Подібні сумніви були справедливі. Кістки і різні опудала тоді часто підробляли, видаючи за певних істот. На щастя, вчені детально дослідили знахідку і довели її справжність. Ну, справжність то довели. А от позначити в музеї, хто знайшов, забули. Наступним важливим відкриттям Мері Енінг стали скам'янілі екскременти. Так, не дивуйтесь, під час розкопок палеонтологиня часто знаходила у ділянці травної системи своїх улюбленців дивні камінці. Поміркувавши, вона дійшла до висновку, що це просто скам'янілі, неперетравлені рештки. Мері звернулася за допомогою до свого знайомого Вільяма Бакленда. З допомогою хімічних реакцій вони перетворили скам'янілі екскременти на звичайні. Бакленд надав їм назву копроліти. Це відкриття допомогло дізнатися, що їли динозаври, і зрозуміти механізми скам'яніння. Варто відмітити, що робота Мері часом бувала небезпечною. Одного разу під час суву гірських порід вона ледь не загинула. Однак ця пригода принесла їй приємний подарунок. На новому шарі каміння Мері знайшла скам'янілості, які не змогла визначити. А все тому, що цього разу замість ластів були крила. Так, Мері Енінг знайшла скелет птеродактиля. Це була вже друга знахідка летючих ящерів. От тільки рештки, знайдені Мері, були більш повними і повністю підтвердили можливість існування подібних істот. І знову все вона знайшла. Ще одна історія, яка характеризує Мері Енінг як справжнього експерта, була пов'язана із знаходженням невідомого... Невідомого скелету. Ще один літаючий ящер. Неймовірно! Однак Мері Енінг помітила, що вже бачила подібний скелет на своєму препарувальному кухонному столі. А, маю заперечити, це риба. Та не може бути, міледі. Ви глибоко помиляєтесь. Це ще один птеродактиль. A few moments later. Так, це риба. Після цього було відкриття ще одного виду плезіозаврів, багатьох викопних риб та молюсків. На жаль, береги Лайм-Реджеса не змогли дати більшого. В якийсь момент унікальні знахідки закінчилися. Повтори, повтори, повтори. А це не давало необхідних коштів. У цей же період у Мері Енінг діагностували рак грудей. Ще 2 роки вона жила, намагаючись знайти нові експонати. Але марно. Кілька вчених зоологічного товариства Лондона організували для Мері невелику пенсію, щоб вона могла забезпечити собі хоча б мінімальний комфорт. Мері Енінг померла 9 березня 1847 року. Як це часто буває, геніїв визнають після смерті. Так само склалося і з Мері Енінг. Яка була чудова вчена! Яка це втрата для наукової спільноти! Ми цього точно не переживемо. Давайте поставимо їй вітраж у церкві Святого Михайла. Так, я достатньо погорював, тепер піду на світське зібрання. Вітраж досі існує в тій церкві. Промова на честь Мері Енінг була щемлива до сліз. Однак все це було зроблено надто пізно. Зараз ми маємо багато книг та статей, присвячених Мері Енінг та її відкриттям. І це чудово, адже тепер ми знаємо її не просто безіменною жінкою, яка sells seashells on the seashore, а як принцесу палеонтології, яка розширила горизонти розуміння давнього світу та вимерлих істот. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, повідомте нас про це своїми вподобайками та коментарями. Також будемо раді поширенню відео. Якщо ви у нас вперше, то запрошуємо підписатися на канал, щоб дивитися наступні відео. Особлива дяка Зоологічному музею імені Бенедикта Дибовського за надану можливість для зйомок. Радимо всім сюди завітати, тут дуже круто. Також дякуємо цим 3 чудовим синичкам за підтримку на Patreon-годівничці. Кожен охочий може до них долучитися. До нових відео!